Боязнь перед камерою – це із-за того, що ви боїтеся, що вас осудять. Ну, це якби всі говорять, що не треба на це звертати увагу, не треба про це говорити. Але кожен блогер крізь це повинен пройти. Дожен пережить, пережувати, перетоптати і розвернутися, плюнути і піти на хейтерство. Да. Воно було, є і буде. Дивіться, якщо ви будете не звертати на це увагу, вам буде проще. Але хорошо розказувати, не звертай на це увагу. Але як же це зробити? Як же ж набратися сили духу і не звертати увагу? Якщо ви бачите, що вас образили, вам написали, і вас воно заділо, значить, десь якась доля правди є. А якщо воно вас не задіває, значить, воно немає у вас такого. Ну, це ж логічно, да, психологія. Значить, якщо ви будете їх видаляти, блокувати, да, можна і таке робити. Але чим більше ви їх заблокуєте, тим менше у вас буде коментарів. Чим менше у вас буде коментарів, тим менше у вас буде актив. Тому тут вже потрібно робити висновки, і думати, аналізувати, давати шанс людям. Можливо, воно покакало під цим відео та й пішло собі далі під друге какати. Не вас, а когось іншого.